Друзі, ми продовжуємо наш ранковий ефір. У понеділок наша колега, моя колега Галина Щерба, мала розмову з Сергієм Гусієм, заступником керівника водного походу. Вони тільки розпочали свій похід, а зараз наші ранкові гості вже готові вам розповісти, де вони знаходяться, які у них враження. Вітаю вас, ви в ефірі. Доброго ранку всім миколаївцям, всі, хто нас дивиться. Ми зараз знаходимося в село Лишнювате. Пройдено вже 4 дні по маршруту Южному Бугу. Вчорашній день у нас був спокійний, йшли на веслах. Позавчорашній день був вітер попутний, ми йшли під парусами. Перед цим у нас були дуже цілий день насищений, у нас були пороги. Зараз ми вже зібрані стартувати, йти далі. Річка тиха, нормальна, все нормально. Ну, зараз бачимо вас за спиною, вашу команду, і дійсно бачимо цю неймовірну природу. Я вже казала, хочеться покинути все, покинути студію і поринути до вас на цю чудову природу. Взагалі, як враження і які емоції, який настрій? Дітки, давайте. Веселий. Веселі, діти трошки позагорали, ну що-небудь, що цікаве вчора було, позавчора? Пороги. Пороги, дітям ага, найбільше запам'яталися. А чим пороги були цікавими? Пороги, тому що... Да. А, і ще, вон кажуть, тарзанка, і ще вздовж Южного Буга місцеві жителі наробили тарзанок, то дітям дуже цікаво пригати з тарзаном. Нічого. Взагалі пройшли ми 84 кілометри, залишилось нам ще 66 кілометрів, ще 3 дні повних десь. По 20 кілометрів ми йдемо в середньому. Не ну, потомилися ще? Ми гіємо. Діти, не потомилися ще? Ні! Ні, ще хочеться продовжувати. Ще далі продовжуємося. Да, сонце трошки пече, але нормально справляємось. До речі, щодо погоди, кажуть, що вже до вихідних буде пониження температурного показчику, буде вже трошки прохолодно. Чи відчуваєте ви це пониження, чи, можливо, сонечко все ж таки пече? Ще пече. На лице ще видно, вони всі обличчя всіх загорілі, всі червоні. Ще пече, ще ми похолодання не відчуваємо, ще жарко. А розкажіть же нам, будь ласка, нашим глядачам про... Коли всі купаються. Про особливості вашого походу, про походне життя, можливо, якісь пісні, коли костру співаєте, про якихось смаколи, які вживаєте. Я дам зараз трошки розповідь про особливості керівнику. Ага. Так, отут камера. Добрий день. Доброго дня. Ну, основна мета нашого походу, мабуть, це не тільки оздоровлення дітей, але й спортивні участі на це подолання природних перешкод. Першу групу перешкод другої категорії складності діти подолали досить таки достойно. Це гайворонські пороги. Проте, ось буквально в кілометрі звідси ще поріг буде біля самого села Лишнювате. І група досить таки серйозних порогів, найбільш складних порогів, мабуть, на всьому Південному Бузі, це Мегійські пороги. Тому у нас маршрут побудовано таким чином, щоб діти поступово вчилися долати ці природні перешкоди. І я скажу, що їм це поки що вдається. А ось наскільки? Ну, пройдемо пороги, трошки відпочинемо, будемо готуватись до наступних походів. А ось поділіться секретом, можливо, як готували дітей до такої, до кого навантаження, тому що дійсно цілий тиждень це пороги, це похід, це фізичне навантаження. Діти в нас всі гуртківці, які вже не один рік займаються. Деякі діти пройшли вже тут походи більш складні. Вже досвідчені туристи. Дитина пройшла похід. Так, досвідчено вона пройшла водний похід другої категорії складності. Деякі діти попроходили вже подібні походи раніше. Тому всі загартовані фізично і готові до подолання перешкод. Кажете ще, що у вас залишилось 65, начебто, кілометрів, правильно пройти? Так, залишилось 66 кілометрів за 3 дні. Це не дуже багато. Я думаю, ми пройдемо, вкладемося в графік походу. А ось на сьогодні який основний план? Давайте ще раз скажемо глядачам, щоб вони знали, як за вами слідкувати. Ну, на сьогодні у нас перехід від Лишнюватого до Довгої.
пристані, це 23 кілометри. Нас це не лякає, бо вчора пройшло трошки більше. Дякуємо вам, друзі, що поділилися з нами своїми емоціями, але просто так ми вас не відпустимо. Від вас хочемо побажання для всіх миколаївців, тому що зараз усі, хто знаходиться в місті, ну, чисто так по-доброму заздрить вам, тому що дійсно така природа, такий екстрим, такі емоції хочеться відчути майже кожному. Тому від вас так, трошечки побажань і, можливо, ваш секрет гарного настрою. Трошки у нас зв'язочок переривається. О, повернулися на черенкові гості до нас. Діти, побажання, давай. Алло. Так, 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 ми на зв'язочку з вами. Побажання для... Ну, сміліше. Добра. Тайко добра, ну щоб вони там... Ходіть на природу запрошують. Ходіть походи, тільки побачу крем від загару. Крем для від загару, бачите, основна порада, беріть побільше крему від загару. Досліджуйте свою місцевість. Досліджуйте місцевість свою. Ну, і тепер ще. Точно, завдяки вам, друзі, будемо досліджувати. Це ефективний спосіб, так? Да. На природі. Дякуємо вам, бажаємо успіху, наснаги. І сподіваємось, що вже коли завершиться ваш похід, знову ж таки в ефірі зможемо про це поговорити, розкажете нам про ваші враження від повної дистанції. Все ж таки бажаємо вам сил, бажаємо наснаги, гарних емоцій, ну і щоб крем від засмаги справді вам допоміг.